Буду читати Боже Слово, це «Дії святих апостолів». Мені якось сьогодні так подумав, «Дії святих апостолів». Така гарна назва, брати і сестри, «Дії святих апостолів». Слава нашому Господу. Буду читати 8 розділ з 26-го вірша, написано такі слова. «А Філіппу ангел Господень сказав, встань і йди на полдень, на дорогу, ідущую із Єрусалима в Газу, на ту, которая пуста». Он встал и пошел, и вот муж эфиоплянин, евнух, вельможа Кандакии, царицы Эфиопской, хранитель всех сокровищ ее, приезжавший в Иерусалим для поклонения, возвращался и, сидя на колеснице своей, читал пророка Исаию. Дух сказал Филиппу, подойди и пристань к сей колеснице. Филипп подошел и, услышав, что он читает пророка Исаию, сказал, разумеешь ли, что читаешь? Он сказал, как могу разуметь, если кто не наставит меня? И попросил Филиппа взойти и сесть с ним. А место из Писания, которое он читал, было сие, как овца веден был он на заклание, и как агнец, предстригущим его, безгласен, так он не отверзает уст своих. В уничижении его суд его совершился, народ его кто разъяснит? Ибо взъемлется от земли жизнь его. Евнух же сказал Филиппу, прошу тебя сказать, о ком пророк говорит это, о себе ли или о ком другом? Филипп отверз уста свои и начал от всего Писания благовествовал ему об Иисусе. Между тем, продолжая путь, они приехали к воде, и Евнух сказал, «Вот вода, что препятствует мне креститься?» Филипп же сказал ему, «Если веруешь от всего сердца, можно». Он сказал в ответ, «Верую, что Иисус Христос есть Сын Божий». И приказал остановить колесницу, и сошли оба в воду, Филипп и Евнух, и крестил его. Когда же они вышли из воды, Дух Святой сошел на Евнуха, а Филиппа восхитил ангел Господень, и Евнух уже не видел его, и продолжал путь, радуясь. Слава нашему Господу! И продолжал путь, радуясь. Я прочитав таку історію, всім вона відома, написано про Євнуха, про вельможу цариці Ефіопської, який приїхав в Єрусалим для поклоніння. Я не знаю, брати і сестри, як він знав про Господа. Можливо, десь почув, можливо, хтось йому розказав. Але він знав про те, що є Єрусалим, і в Єрусалимі є храм, і в храмі є Господь, і що туди треба їздити, щоб поклонитися живому Богу. То треба їхати десь туди, в Єрусалим. І ви знаєте, він поїхав, так написано, їхав вже назад. Я згадую одну історію про єленів. Український текст каже «гелени», які так само свого часу вони колись прийшли в Єрусалим, щоб поклонитися, можливо. Тоді свято було в Єрусалимі. І ви знаєте, багато чого можна було б тоді побачити в Єрусалимі. Багато на що можна було б подивитись в Єрусалимі. Гарний храм, колони, гарне оздоблення, можливо, ще щось. Багато можна було б екскурсій подивитись, в служінні в храмі можна було б побути, почути, як там левити співають, як Господа прославляють. Можливо, священник чи якийсь книжник читав закон. І ви знаєте, багато що можна було б тоді побачити в Єрусалимі, подивитися в цьому храмі. І ось, можливо, вони обходили, подивилися і кажуть, прийшли до Філіпа і кажуть, слухай, нам хочеться бачити Ісуса Христа. Брати і сестри, як важливо сьогодні нам з вами бачити Ісуса Христа. Як важливо сьогодні нам з вами знати і бачити живого Господа. Не левитів, не храм, не колони, не людей, не оздоблення. Але сьогодні потрібний Ісус Христос. Слава нашому Господу. І Він сьогодні є серед нас. Він сьогодні прийшов, щоб благословити. Чув недавно одне таке свідоцтво. В одну церкву прийшов, почав ходити атеїст, один такий чоловік, якийсь великий, знаєте, і брати старались так, були такі грамотні брати, і інститути позакінчували, і бакалаври, і магістри, і знаєте, всякі були, і так старались проповідувати йому, щоб вже ж він покаявся, щоб привести його до покаяння, і знаєте, він так твердо стояв, і нічого не можна було з ним зробити. Якось пройшов час, вийшов за кафедру один такий дід старий, який і не вчився ніде в своєму житті,
і читати майже не вмів, але він відкрив Біблію і почав читати по складам, і читає такі слова: «Я, Бог Авраама, Ісака, Іакова». Ви знаєте, він прочитав ці слова, і цю людину торкається Дух Святий, він сидить і думає: «Слухайте, у Авраама був Бог, у Ісака був Бог, у Іакова був Бог, а в мене нема Бога, і я хочу, щоб і в мене був Господь». І ви знаєте, вийшов і покаявся, і люди питали, хто проповідував тоді, коли він покаявся. Та кажуть: «Дідо той старий». Але дід, брати і сестри, отой старий, безграмотний, без науки, щиро любив Господа. І Господь проговорив через його уста. І цей чоловік, він побачив живого Ісуса Христа. Приходять єлени і кажуть: «Ісуса хочеться бачити, хочеться бачити Ісуса Христа». Храм цей не тішить, можливо. Спів теж: «Де є живий Господь? Де є сьогодні Ісус Христос?» Свого часу Закхей, начальник митниці, брати і сестри, начальник, багатий чоловік, така, ви знаєте, велика людина, посаду займав, стабільність мав в своєму житті, зарплата нормальна була, взятки брав, людей обіжав, ще щось робив. Ви знаєте, начебто так складалося життя, все було, але не тішить. Не було головного, не було щастя, не було того, щоб він міг жити і міг радіти, як в кінці я прочитав, і продовжав путь радуясь. Не було ось цього найголовнішого в його житті. І ви знаєте, свого часу він, можливо, так само, як і цей євнух, як і Єлен, як ще хтось, як і ми з вами свого часу почули про Ісуса Христа і почав шукати Його. Почав шукати Господа і, знаєте, не міг його побачити. Сказали, можливо, що він буде проходити десь ось тут зараз, але був маленьким ростом і не міг побачити. І ви знаєте, начальник митниці, велика людина, біжить, лізе на дерево. Можливо, люди там щось крутить починали, можливо, сміятися починали, можливо, якось щось таке відбуватися почало. І казали: «Захей, що з тобою?» Захей не звертає ні на кого уваги: «Мені потрібний Ісус Христос. І я сьогодні бачити Його хочу, Він потрібний для життя мого». І ви знаєте, не стидно йому було залізти на це дерево і дивитися, де там є Господь. І ви знаєте, підходить до нього Ісус і каже: «Захей, по імені знав його, брати і сестри, чуєш, Господь тебе знає по імені. І Він каже тобі сьогодні: Захею, каже до тебе Петро, Саша, і мені треба бути в твоєму серці. Я сьогодні хочу бути в домі твоєму». Брати і сестри, Господь, Він все зробив для того, щоб ми мали в своєму житті Ісуса Христа. Він все зробив для того, щоб наші серця були запалені Духом Святим. Він все зробив, щоб церква сьогодні на землі, вона горіла. Все зробив. Що не зробив для тебе сьогодні Господь? Що не зробив Він для мене, щоб я не був сповнений Духа Святого? Що? Брати і сестри, сина свого єдинородного, один син був, віддав за мене грішника, щоб я міг сьогодні пісню заспівати: «Який щасливий я, бо я Христа сьогодні маю». Але щоб я мав його сьогодні, то йому треба було небо лишити і піти на Голгофський хрест, помирати за мене. І він, цей євнух, він питає: «Ти можеш мені сказати, про кого там цей пророк говорить? Про кого, брати і сестри, Євангелія сьогодні нам говорить? Про що вона сьогодні нам розказує? Про кого там написано, брати і сестри?» І він читає такі слова: «Как овца ведён был он на заклание, и как агнец пред стригущим его безгласен, так он не отверзал уст своих. В уничижении его суд его совершился, народ его кто изъяснит, ибо взъемлится от земли жизнь его». Брати і сестри, про кого це сказав пророк? Про кого це написано? Філіп питає: «Розумієш ти, про що читаєш? Чи розумію я сьогодні? Чи розуміємо ми сьогодні, брати і сестри, про що ми там читаємо?» Сьогодні, знаєте, такий останній час, всі все знають, реклами багато, інтернету багато, телевізорів багато, комп'ютерів багато, CNN є, і все сьогодні є для того, щоб всі все знали. І слова не можна ніякого нікому сказати. Сьогодні дитина така маленька, щось скажи, каже: «Я знаю».
А що ми знаємо, брати і сестри? Що ми сьогодні маємо знати? А тут написано, як овца ведён был он на закланье, і як агнец предстригущим його безгласен. Про кого це каже пророк? І що я сьогодні беру для себе? І що я сьогодні знаю з цього слова? Я згадую одне свідоцтво одному брату. Його засудили, йому назначили розстріл. Було їх троє, одному дали 10 років позбавлення волі, іншому 15, а його приговорили, все, розстріляємо. Ви знаєте, закрили, це було в Росії, закрили його в камеру перед цим розстрілом. І він так само десь чув про Господа і почав так передумувати, все своє життя, воно так пробігає перед ним. І він сидить і чекає, коли ноги цього конвою зупиняться біля його дверей, коли двері відкриються, його виведуть і розстріляють. І він переглянув все своє життя, і він зрозумів, що є на небі Бог, і він почав молитися і каятись, і каже: «Господи, прости мене! Господи, помилуй мене! Господи, пробач!» І ви знаєте, він не просив, щоб Господь його спас від цього розстрілу. Він знав, що зараз прийдуть, заберуть його, відведуть і розстріляють, і він знав, що він вже буде в небесах з Господом. Можливо, він вже почав чекати, радуясь, тому що і Ісус Христос, він прийшов в серце його, слава нашому Господу. І ви знаєте, він так чекав, і проходять дні, ніхто до нього не приходить. І ви знаєте, ось пройшло вже трохи часу, зупиняються ноги, відкриваються двері і ведуть його не в ту сторону, там, де розстріл, а ведуть в іншу. Приводять його знову чи на суд, чи ще якось там і говорять: «Ти є щаслива людина. Тобі поміняли приговор, замість розстрілу тобі дали 15 років позбавлення волі». І ви знаєте, його перевели на іншу там дільницю, закрили на 15 років, він розшукав там Біблію. І він почав читати цю Біблію день і ніч, він з цією Біблією, брати і сестри, лягав спати. Він з цією Біблією прокидався, вдень читав, вночі читав. Він не відходив від цієї Біблії, брати і сестри. Він не відступав від неї ні на хвилину. І всі 15 років весь час він перебував в Слові Господньому. І ви знаєте, вийшов він вже на свободу. І цей брат, який розказував, каже, з ним просто неможливо було про щось говорити. Не про роботу, не про якісь діла, ну ні про що. Він говорить тільки про Євангеліє, і тільки про Ісуса Христа, і тільки про Писанню. І цей брат питає в нього: «Послухай, чому ти так, каже, чому з тобою не можна ні на яку більше тему поговорити?» Він каже: «Тому що Васю 15 років тому назад отам розстріляли, і сьогодні його нема. Сьогодні в Васі живе Ісус Христос. Слава нашому Господу!» Як би хотілося б сьогодні, брати і сестри, щоб ми зрозуміли, про що тут написано, коли пророк каже: «Как овца ведён он был на закланье, куди ти йшов, Ісус Христос? Чого ти туди йдеш? Хреста поклали на нього, він іде. Чому? Щоб сьогодні в нас зібрання, брати і сестри, отут ввечері з вами було, щоб Дух Святий міг сьогодні наповнити твоє і моє серце, щоб я сьогодні міг схилити свої коліна і хвалити Бога, радуясь, щоб я міг зрозуміти, навіщо я живу, що Саша 4 роки чи 5 років тому назад мав загинути, мав вмерти, але прийшов Ісус Христос, він тоді йшов як вівця на закланье заради мене, першого грішника, щоб я мав спасіння в ньому. Слава нашому Господу! Заради тебе, дорогий брат, заради тебе, дорога сестра, і ти сьогодні не маєш права не бути сповнений Духом Святим. Не маєш права. Ти сьогодні маєш розуміти, що за тебе помирав Син Божий, і що ти сьогодні маєш жити свято, маєш ходити в страсі Його святому, маєш боятися Його. Брати і сестри, чи розуміємо ми, що сьогодні ми читаємо? Свого часу Ісус Христос наближається до Єрусалиму, привели до нього молодого осла, посадили, одіж положили, вітки кладуть, знаєте, він так приближається до цього Єрусалиму. І написано Лука, 19 розділ, якщо не помиляюсь, пише так: Ісус Христос почав гірко плакати і каже: «Єрусалим, якби ти, каже, хоч в цей день, каже, впізнав, що слугує до миру твого, що служить к миру твоєму». І далі такі слова написані: «Ну, ето сокрито нині от глас твоїх, брати і сестри,
Тут таке питання, розумієш ли, що читаєш, чи розумію я сьогодні, про що сьогодні тут написано, брат і сестра. Хотілося б, щоб ми з вами сьогодні, Церква Божа, розуміли, що написано. Розуміли, що слугує сьогодні до миру нашого, щоб Ісус Христос, Він дивився на нас сьогодні із задоволенням, щоб Він на подвиг душі своєї з задоволенням дивився, щоб Він не плакав гірко і не казав: «Саша, Саша, якби ти знав сьогодні, що служить до миру твого, якби ти знав сьогодні правду, якби ти істина була відкрита для тебе». Я так, знаєте, думав, вчора сидів, такі думки такі, готувався до проповіді, думаю: «Господи, а як мені знати, чи розумію я, що я читаю, що воно є правда, як сьогодні я маю жити, щоб я розумів?» І ви знаєте, Господь просто, Він каже, і Сатана, він старається сьогодні збити, він старається сьогодні якось так зробити, щоб народ Господній, він почав неправильно розуміти, щоб люди більш так, знаєте, для себе жили, а не для Господа, за якимись бажаннями своїми, за іще чимсь. І ви знаєте, ці думки, я так думав, Господи, як же ж правильно, як так, щоб угодно було, як щоб мої очі бачили. І ви знаєте, в серце моє прийшов такий висновок: брати і сестри, правильно, це коли в силі Святого Духа. Написано: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І якщо, брат мій, сестра моя, ти сьогодні наповнений Божою благодаттю, якщо ти сьогодні сповнений силою Святого Духа, якщо твоє серце горить і переповняється, то ти розумієш, про що тут написано. Ти розумієш, і очі є твої відкриті. Але якщо сьогодні, брат мій, сестра, у мене немає молитви, а я кажу: я знаю. Якщо сьогодні я не хожу в служіння і кажу: я знаю. Якщо я сьогодні до ночі сижу і дивлюсь незрозуміло що і кажу: я знаю, то тоді, брат мій, сестра, я можу сказати впевнено, що я нічого не знаю. Знаю я тільки тоді, коли серце моє наповнене Господом. Знаю я тільки тоді, коли я зрозумів в своєму житті, що Ісус Христос, як вівця, був введений на заклання за мене і тебе. І я маю зрозуміти, що без Ісуса Христа життя не існує. Я маю зрозуміти, що 5, 10, чи 15, чи 20 років назад я помер, а сьогодні не я живу, а живе в мені Ісус Христос. Хотілося б разом з вами зараз звершити таку молитву, прославити нашого Господа і попросити, щоб не я сьогодні жив, а жив Христос. Щоб наша церква сьогодні, вона була сповнена силою і благодаттю Духа Святого. Щоб Господь, Він діяв сьогодні явно в наших служіннях. Так, як є назва оця, чому я сказав, що так мені подобається: «Дії святих апостолів». Як добре було б почути, що дії святої церкви по вулиці Кар'єрній, ось там отаке служіння відбувається, ось так там люди моляться, ось так Ісус Христос туди приходить, і благодать Господня діє в служіннях. Нехай благословить сьогодні нас з вами в цьому Господь.